Вже наступає Хрещенський сочельник, а завтра, 19 січня, християни Східного обряду святкують Хрещення Господнє або Водохреще чи Йордан. У Дніпропетровській області це свято має популярність та традиційно відзначається масовими заходами. З року в рік все більше вірян пірнають в ополонку. Рятувальники напередодні традиційно нагадують про заходи безпеки. По-перше, занурюватися у воду треба добре розігрівшись. Для цього варто випити гарячого чаю або пробігтися. По-друге, вдягніть зручне взуття та підготуйте теплий сухий одяг. Але найголовніше – пірнати треба тільки у підготовлених місцях. Їх у місті цьогоріч буде 5. Парк Сагайдак, озеро на території Новокодацького парку, берег річки Самари на Ігрені, Новобогородицька фортеця, пляж на Монастирському острові. Міська влада стверджує, безпечно буде купатися тільки у цих місцях, бо вони вже приведені до стану готовності. Проведені певні заходи безпеки, тобто завчасно були перевірені водойми самі, обстежено дно в місцях пірнання. Також проведені заходи з обладнання пунктами обігріву,